За ці інструменти пенсіонер Микола віддав 35 тисяч гривень. Каже, це усе, що роками збирав на операцію. І вони мене побачили і підозвали, як би. Я думав, може спросити, що то хочуть. Ну, а вони тут одразу на мене наїхали і почали мені. От інструмент забирай за штуку і все. Вон весь тут, вот этот, у них в машині на заднім сиденні этот інструмент весь був. Давай, ми тебе підвезем. Виявилось, що хотіли продавці понад 1000, не гривень, а доларів США. Впустил їх в квартиру. Вони за мною слідом з цим інструментом, їх двоє. У мене гроші були в одному відділенні. Мені прийшлось витягувати повністю все, що у мене було. А я не ожидав, що він мене вирве з рук. Він у мене з рук вирвав гроші. За словами речниці поліції Луганщини Тетяни Кириленко, у Сєвєродонецькому районі у 25 справах щодо шахрайства наразі є підозрювані. Ще 59 проваджень розслідують, зокрема, щодо так званих продавців інструментів. На Луганщині зареєстровано вже декілька таких випадків. Наразі правоохоронці за всіма фактами внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Адвокат Ігор Слєсарів радить з рук нічого не купувати або принаймні перевірити продавців. Менше слушать, більше говорити. Тобто потребувати пред'явлення паспортів, документів, підтверджуючих, що дане лицо є суб'єктом підприємницької діяльності і має право на торговлю. Попросити від них прайс, там, номер телефону, сказати, що ми наберемо, я ізучу і так далі. Зазвичай за такою схемою працюють люди, обізнані в психології, пояснює лікар-психіатр Микола Овчаренко. Нужно обязательно научиться говорить «нет». Очень многие у нас люди воспитанные, доверчивые опять-таки, и они стесняются. И еще очень важное, может быть даже на первом месте, нельзя вступать в контакт, в доверительный, в деловой, с незнакомыми или малознакомыми людьми. Максимальне покарання за статтею «Шахрайство» – до 12 років позбавлення волі. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.